свята в Україні. Час поговорити про найголовніші події на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Двоє українських армійців загинули на сході країни. Вони підірвалися на вибуховому пристрої. За минулу добу ворог двічі порушував режим тиші. Обидва рази противник відкривав вогонь у бік Пісків зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. США виділили 200 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Виявилося, що рішення ухвалили ще в грудні, однак його не афішували. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела. І уточнює, що за ці гроші для української армії придбають стрілецьку зброю та боєприпаси, а також системи радіозв'язку і медичне обладнання. Крім того, стало відомо, що група конгресменів внесла на розгляд Палати представників Конгресу законопроєкт, за яким Вашингтон має витратити на військову допомогу Україні ще 450 мільйонів доларів, а також посилити санкційну політику стосовно російського газогону «Північний потік-2». Цієї ночі пішов із життя спікер Європарламенту Давид Сасолі. У висновку лікарів сказано, що причина смерті – ускладнення через порушення роботи імунної системи. Торік восени він переніс пневмонію у складній формі, потім так і не зміг відновити здоров'я і до роботи вже не повернувся. В Європарламенті Сасолі працював із 2014 року, обраний туди від італійської демократичної партії. Політику було 65 років. Він мав дружину і двох дітей. Майже 5,5 тисяч нових ковід-заражень зафіксовані минулої доби в Україні. 900 людей ушпиталили, 219 померли, а 96 тисяч імунізувалися. Кількість вакцинованих в Україні перевалила за 14 тисяч громадян. Дві дози щеплення нині мають 48% дорослих українців. Усі імунізовані мають ковід-сертифікати, термін дії яких, інформують в уряді, планують скоротити. Замість року документи будуть чинні 9 місяців. І помолодшати свідоцтва можуть уже цього тижня. У МОЗі таке майбутнє нововведення називають звичайною європейською практикою, яка допоможе українцям подорожувати до понад 80 країн світу, де вже діють такі обмеження. У селі Свидівок неподалік Черкас через новорічну піротехніку 10-річний хлопчик зазнав травм і опіків. Він із однолітками бавився знайденою на вулиці коробкою з-під феєрверка. Діти з цікавості вирішили її підпалити. Та виявилося, що салют був зарядженим і спрацював просто у хлопця в руках. Уже другий день пані Віталіна чергує в лікарні біля 10-річного сина Ростислава. Дитину журналістам вона показувати не хоче, але розповідає, хлопчик потрапив сюди після забавок із піротехнікою. Він не вибухнув добре, що в руках 7-річної дитини, сусідський хлопчик. Приніс, мій син підпалив його. Тобто не потрібно дорослим людям бути такими безвідповідальними. Це також їх стосується дітей, що були обачні. Хлопчикові ще пощастило, кажуть лікарі. У нього опіки кінцівок другого ступеня та рогівки ока. Життю дитини нічого не загрожує, операція не потрібна. Але травми могли бути значно жахливіші. Можуть бути відриви фрагментів кінцівок, тобто відриви пальців, рвані рани, можуть бути травми обличчя, очей, які можуть призвести до тяжкої втрати і працездатності в майбутньому, і взагалі до інвалідності. Цього року це перший випадок дитячого травмування від піротехніки на Черкащині, розповідають рятувальники. Кажуть, салют, ймовірно, був бракований та не спрацював, тому його власники й лишили коробку на вулиці. А жителям області вкотре нагадують не чіпати небезпечні предмети і пояснювати це дітям. Не можна близько до людей розпалювати, підпалювати піротехнічні вироби, тому що це загроза життя іншої людини. Не можна, як виявляється, піднімати з підлоги піротехнічні вироби і запалювати знову. Ж таки, не читаючи інструкції. Ростислав уже йде на поправку. Око та руки загоюються і через 5 днів дитину відпустять додому. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Виведення сил ОДКБ із Казахстану розпочнеться 13 січня. Принаймні, на це розраховує президент держави Касим Жомарт Токаєв. Він вже оголосив про успішне завершення миротворчої місії. По допомогу до організації договору колективної безпеки влада Казахстану звернулася 6 січня на тлі масових заворушень Україні. Контингент миротворців зараз складається приблизно з 2 тисяч вояків, переважно російських десантників.
Десятеро людей загинули у Південно-Африканській республіці через повені. Сотні втратили домівки. Стихія вдарила по східному узбережжю країни. Через рясні зливи річки вийшли з берегів і затопили околиці. Найбільше постраждало передмістя півмільйонного міста Східного Лондона. На думку науковців, причиною посилення повеней та посух у регіоні є зміна клімату. Влада взяла на себе допомогу постраждалим. Ми розіслали продуктові пакунки постраждалим громадам, надали тимчасові притулки людям, які втратили все – і майно, і навіть близьких під час цієї катастрофи. Масштабна пожежа знищила сотню будинків у Чилі. Спалахнуло в нетрях у передмісті Ікіке. Забудова там здебільшого не санкціонована, без дотримання жодних пожежних норм. Очевидці зафільмували, як із кварталу піднімаються язики полум'я та клубочиться густий чорний дим. Унаслідок займання без даху над головою залишилися 400 людей. Влада пообіцяла надати їм притулок. У Нью-Йорку з'ясовують причини наймасштабнішої за останні 30 років пожежі, яка сталася у житловій багатоповерхівці. Спершу повідомляли про 19 загиблих, та згодом виявилося, що їх 17. Однак ця статистика ще може змінитися, адже понад півсотні людей зазнали поранень, і багато хто з них перебуває зараз у тяжкому стані. Що спричинило таку трагедію, Владислав Політ розкаже. Вони благають про допомогу. Я чую, як жінка кричить: «Допоможіть мені, я щойно народила дитину». Це просто божевілля. Це трагедія для нас усіх, а надто для тих, хто втратив рідних і дітей. Усе сталося ось у цьому висотному будинку в районі Бронксу в Нью-Йорку. У дворівневій квартирі на другому та третьому поверхах зайнявся несправний електрообігрівач. Власники оселі під час евакуації не зачинили дверей, тож вогонь швидко перекинувся до сусідів, а дим взагалі охопив усю будівлю. Через це і загинула величезна кількість людей. І ще купа людей потрапила до лікарень, де зараз борються за їхнє життя. Від опіків або отруєння чадним газом постраждали люди чи не з кожного поверху. Загони пожежників, а загалом вогнеборців, було 200. Прибули до охопленого вогнем будинку майже одразу. Але врятувати всіх, хто був усередині, не вдалося. Цій пожежі присвоїли найвищу, 5-ту категорію складності та небезпеки. Коли я вибігла на вулицю та побачила будинок, то просто не могла стримати сліз. Дуже сумно. Жителі Нью-Йорка кажуть, вони ще ніколи не бачили нічого подібного. А мер уже назвав це займання однією з найтрагічніших подій, що сталися в місті протягом останніх десятиліть. Безумовно, це одна із найстрашніших пожеж в історії Нью-Йорка. Цей інцидент жахливий, всі нам болітиме ще довго. Гадаю, нині Нью-Йорк просто в розпачі від того, що сталося. Бо місто і справді не пам'ятає подібних трагедій. Найбільша за кількістю жертв пожежа в Нью-Йорку була понад 100 років тому. 1911-го на одній із фабрик у Нижньому Мангеттені. Тоді загинули 150 людей. Владислав Політ, телеканал «Інтер». У США вперше успішно пересадили людині серце свині. За словами хірургів, через 3 дні після трансплантації воно працює нормально. 57-річний пацієнт почувається добре. Для чоловіка це було останнім шансом на порятунок. Він страждав на серцеву хворобу. Тварина-донор була генетично модифікована. У неї видалили так званий цукровий ген, який виробляє фермент травлення – ізомальтазу. У людини він би викликав сильну імунну реакцію, і це призвело б до відторгнення органу. Пацієнт прокинувся, він одужує і вже розмовляє. Цей чоловік мав тяжку хворобу і розумів, що навряд чи покине стіни лікарні. Однак він відчув, що операція дає йому шанс. І тоді він сказав: «Я не хочу помирати, але якщо таки помру, можливо, ви дізнаєтеся щось, що зможе допомогти іншим». Це зміна правил гри, тому що ми отримаємо такі органи у вільному доступі, якщо, звісно, все піде добре. А я сподіваюся, так і буде. Ми розробили метод генетичної модифікації. Він дозволить вносити додаткові корективи у донорські гени, щоб підлаштувати серце під конкретного пацієнта. Увесь бюджет на туалет. У селі Тишиця, що на Рівненщині, немає ні дороги, ні дитячого садка. Зате є вбиральня за майже 4 мільйони гривень. Її прибудували до старенької школи, якій вже близько 100 років. Відкривали клозет помпезно з червоною стрічкою та кульками. Наша Сніжана Сидорук вирішила глянути, на що витратили такі гроші і чому так радіють селяни.
Катерина тут уперше, відколи закінчили роботи. Відкриття чекала нетерпляче, бо має особливу доньку-школярку. Я вражена, дуже гарно все зроблено для наших діток. І туалетцю такі для моєї, таке коль, бо тільки вона одна в нас у школі, що на возику їздить. Приміщення величезне на 9 кімнат і за 3 десятки кабінок. Є тут і душ, і навіть справжня дивина для сільської місцевості – біде. Ця вбиральня наробила галасу в інтернеті. Мережею розлетілися ось ці світлини з червоною стрічкою та кольоровими кульками. Бо тутешні люди перетворили відкриття туалету на свято. Зовсім не соромно про святкове відкриття нашого приміщення, а соромно, що стільки років наші дітки, маленькі і дорослі, ходили у цей туалет. Чому так радіють, зрозуміти нескладно, бо раніше за вбиральню був ось цей сарайчик із діркою. Тож усі мріяли про нормальний туалет і його добудували до старенької школи, якій майже століття. Обділені наші діти, спортзалом обділені, актовою залою обділені. Ми теж хотіли, щоб і в наших діток було радість. І ми не думали, щоб щось погане зробити. Вбиральню будували з 2019 року. Витратили понад 4 мільйони гривень. Було використано порядка 3 мільйонів за рахунок освітянських субвенцій. І вже в залишках освітянської субвенції Березнівської міської ради мільйон, щоб його повністю закінчити, ввести в експлуатацію. Та найцікавіше, хоча свято нового туалету влаштували, дітей сюди поки що не пускають, бо нову вбиральню досі не здали в експлуатацію. Вже документи готуються подаватися для закінчення. Тобто, я думаю, що буквально протягом цього тижня документи будуть в наявності. І люди готові чекати. Тут у Тишиці понад 2000 жителів. А ще тут ніколи не було дитсадка, хоча народжуваність висока. Тож місцеві сподіваються, що відкриття такої дорогої вбиральні – це лише початок цивілізації в їхній глибинці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Ковідну тисячу неповнолітнім. Підлітки віком від 12 до 18 років, які пройшли повний курс вакцинації, також зможуть отримати 1000 гривень від держави. Відповідне доручення дав уряду президент Зеленський. Виплати відбуватимуться в рамках чинної програми «Є-підтримка». Нагадаю, в Кабміні також обіцяли, що українці віком від 60 років найближчим часом зможуть витратити кошти на ліки. Українці, які свою ковідну тисячу вже одержали, витрачали її переважно на книжки та кіно. Загалом на отримання допомоги вже подали заявки 7 мільйонів вакцинованих. А ось у Запоріжжі співробітники Академічного театру імені Магара вирішили свої гроші витратити на доброчинність. Самі придбали квитки на вистави і роздали їх. Кого першими покликали в гості, Інна Гогой розкаже. Подивитися знамениту казку «Мауглі» до Запорізького театру прийшло чимало глядачів. Але попри те, що один квиток коштував 100 гривень, для всіх дітей і дорослих вхід був безкоштовним. Квитки для них придбали самі ж театрали. У нас взагалі не було вагань, і ми колегіально прийняли це рішення, що ми хочемо витратити їх на диван, на благодійність. Гроші на благодійність витратили з так званої ковідної тисячі. Причому до акції долучився весь колектив. На виставу запросили вихованців дитячих будинків сімейного типу, дітей з інвалідністю, хлопчиків та дівчаток із багатодітних та малозабезпечених родин, малечу військових. Шестирічна Олена прийшла до театру разом із татом-військовослужбовцем. Доньці подобається театр, вистави. Діти, їм все подобається. Для розвитку це... на наш час це доволі таки корисно і цікаво для разнообразия. Театр все подобається. Окрім вистави, на малечу чекав іще один подарунок – танці та ігри з артистами біля новорічної ялинки. Такою акцією, кажуть актори, хотіли привітати дітей зі святами та подарувати гарний настрій. Наша професія вимагає того, що ми живемо ради того, щоб у людей був гарний настрій, заради посмішок дітей. Тому це безцінне, і як можна порівняти гроші і посмішку дитини. «Мауглі» – лише перша вистава, що відбулася в рамках благодійної акції. Ще одна для дорослих глядачів запланована на 22 січня. На неї театрали запросили медиків, які борються за життя пацієнтів із коронавірусом. А їхню ініціативу вже підтримали колеги з інших театрів. Інна Гогой, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя.
За крок від провалу у США вручили премію «Золотий глобус». Престижні відзнаки роздавали без зіркових гостей на червоній доріжці. І пандемія тут ні до чого. Хто отримав статуетки, чому церемонію вперше за понад 50 років не транслювали по телебаченню і чиє майбутнє у цієї нагороди – дивіться в сюжеті. Зіркові гості на червоній доріжці, хвилювання номінантів, пряма трансляція, прискіплива увага преси. Таким вручення «Золотого глобуса» було багато років поспіль. Нагорода за досягнення в кіно від Голівудської асоціації закордонної преси – друга за престижністю після «Оскара». Проте цього року звичний формат істотно урізали. Список переможців організатори просто публікували на сайті. Нагороди роздали у закритому режимі і без червоної доріжки. І не лише через пандемію. Торік довкола премії розгорівся гучний скандал через звинувачення у расовій дискримінації, харасменті та корупції. Голівудські зірки оголосили премії бойкот через відсутність темношкірих представників у журі і підозри в підкупі. Том Круз повернув три свої статуетки. Телеканал NBC відмовився проводити трансляцію, хоча показував церемонію в прямому ефірі з 1964 року. Преса почала оминати «Золотий глобус» увагою. Таке собі культурне скасування. Премія опинилася на межі забуття. І на відкриту церемонію цього року організатори не наважилися. Організатори «Золотого глобуса» вирішили зберегти обличчя. Звісно, переможців назвати треба. Але якби влаштували церемонію, щоб роздати статуетки, на неї б ніхто не прийшов. Організатори «Золотого глобуса» торішній скандал взяли до уваги і обіцяють істотні реформи. Хоча, як пише преса, на закриту 79-ту церемонію справді не прийшло багато номінантів. Але переможці свої нагороди таки отримали. Стрічка «Влада пса» дістала «Золотий глобус» за найкращий драматичний фільм, як і її режисерка Джейн Кемпіон. Найкращим актором став Вілл Сміт за роль у фільмі «Король Річард». Він уперше отримав перемогу у цій премії. А найкращу актрисою назвали Ніколь Кідман, яка знялась у стрічці під назвою «Бути Рікардо». Це її шостий «Золотий глобус» за кар'єру. Ірина Іванова, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Платиновий ювілей. У Британії оприлюднили план святкування 70-річчя перебування Єлизавети II на троні. Уперше в історії, адже жоден із британських монархів досі не керував країною так довго. Святкування відбуватимуться упродовж року, але головні заходи, вуличні вечірки та концерт зі світовими зірками заплановані на початок червня. Нині Єлизаветі II 95, тож чи відвідає вона урочистості на свою честь особисто, наразі невідомо. І це остання новина у випуску. Більше дізнайтеся вже у півдні. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день дякую, тож не забудьте подякувати тим, хто поруч. А я дякую вам, що ви з нами. Побачимося о 17:40.